невтішні. Держава не може змусити говорити медіа про Крим, але що вона має робити? Вона має підтримувати кримські медіа. Я в цьому абсолютно впевнений. Я знайомий з ситуацією щодо телеканалу АТР, і для мене це дуже неприємно, тому що українська держава минулі роки знаходила можливості для підтримки нашого маленького кримського медіахолдингу, телеканалу АТР, телеканалу Лялє, радіостанції Майдан. І це була правильна політика, яку я дуже вітав, і вважаю, що ми всі разом багато чого зробили, щоб це відбулося. Те, що відбувається зараз, і є проблема з фінансуванням, я не знаю, чим її пояснити, якщо чесно. Чому уряд, який до цього моменту, до 2019 року працював чітко і злагоджено, і у телеканалу не було проблем, чому зараз він не зміг цю проблему вирішити, я не знаю. Є дві позиції, на які перша позиція – Крим є неактуальним, да? І ця позиція, ми знаходимо вираження саме в цьому. Або це непрофесіоналізм. І просто поставилися нефахово, некваліфіковано до питання щодо подальшої підтримки телеканалу. І нам з вами доведеться з'ясовувати, це ставлення до Криму і кримської проблеми, і питання повернення Криму, чи це є нефаховість, чи це є непрофесіоналізм. Я думаю, що в найближчі місяці ми з вами це зрозуміємо.